Програма соціального партнерства між містом та промисловими підприємствами принесла черговий дієвий результат. У 17-й лікарні Інгульця після капітального ремонту відкрито травматологічне відділення. Цей проект фінансово підтримав Інгулецький комбінат групи «Метінвест». Це не перший рік ми виконуємо місце з Інгулецьким горнообогатительним комбінатом. За последние три года были отремонтированы и детское отделение, и хирургия. И вот сегодня сдаем травматологию. Я надеюсь, что на следующий год мы подпишем все договора и будем ремонтировать кардіоотделення в 17-й горбольниці. Ремонт травматології у 17-й лікарні розпочали три місяці тому. На цей інгулецький комбінат спрямував 3,5 мільйони гривень. Работники предприятия групи «Метінвест», которые сюда обращаются, должны быть в нормальных условиях, комфортных условиях, максимально получать весь перечень медицинских услуг. Потому мы стараемся не просто реконструкции делать, мы покупаем оборудование, мы совместными усилиями с городом пытаемся создать такой медицинский центр, который позволит оказывать медицинскую помощь на достаточно высоком уровне. У ході капітального ремонту виконані електромонтажні, сантехнічні та будівельні роботи у 9 палатах відділення, підсобних приміщеннях, у холі та їдальні. Відділення зовсім преобразилось. Це, мабуть, все-таки європейський рівень приходить в город Кривий Рог. Наші жителі Інгульця все-таки достойні люди, які в найтрудніші періоди життя могли отримати тут і якісну допомогу, і комфортні умови. Протягом року травматологія обслуговує понад 800 пацієнтів. Одночасно тут проходять лікування 30 городян. Перші відвідувачі вже оцінили якість надання медичних послуг у відремонтованому відділенні. Я тут лежала ще до ремонту. Звичайне відділення було, зараз намного свіжеє, білеє, окна поставили металопластикові, тепліше стало, це в першу чергу зимою. Двері легко відкриваються, закриваються, нові умивальники, всі крани працюють, все добре. Інгулецький комбінат групи «Метінвест» продовжує системно підтримувати медичні заклади міста. За останні три роки інвестиції в покращення умов у 17-й міській лікарні склали понад 7,5 мільйонів гривень. Іван Проводу, Владислав Талалай, «Цей день».